сьогодні другий день офіційного візиту лідера Народного фронту Арсенія Яценюка в Німеччину, де він, розуміючи нові реалії в світі, під час зустрічі з канцлером Ангелою Меркель, він запевнив, що Україна не відмовляється своїх курсу на євроінтеграцію, курсу на євроатлантичний участь в цих процесах і на те, що санкції треба подовжити. То ми вмовляємо світ допомогти нам і подовжити, і розширити санкції, натомість самі не можемо прийняти рішення щодо впровадження санкцій проти Януковича і його банди. Це безвідповідально, думаю, що зараз зберуться депутати, будемо голосувати, і це питання повинно бути проголосовано. Тому що нам на зовнішніх наших стосунках потрібні аргументи також. Ми будемо підтримувати санкції проти Януковича і його банди.